Любушка, а де ми є? Знаю, всі водоплани, водоспад. Нас куди завезли. Ми зараз знаходимося, перебуваємо на скелях Довбуша. Ось тримали на цьому. На велосипедах. Ой, наречено. Ось. Сукню задерла. Значить, я довго не знав, що означає колиба. І сьогодні я дізнався це слово. Значить, гуцули, які ви пасали в далекому полонині овець, сумували за своєю жінкою. Коли жінка приходила, треба було десь самітнутися. Будували таку хишку, будиночок невеличкий, для того, коли баба прийде, щоб там усамітнитися. От казали, коли баба прийде, коли бабра, коли ба. І получилося колиба. Сесії до речі. Скеля. Подивіться, яка краса, як хоче. Люба, що стань коло мене. Заселі, я бука. Що все мені військово? Бучі, забери від мене те, що мене мучить. А отут звісіка. Скала. Сить. Любушка, як ти думаєш, звідки ті отвори? Може, опришки ховали туди золото? Це природа вимила. На пемзу схоже. Да. На ракушняк. Ось, дивіться. Тут ховався Олег Садовий. Дивіться. І зараз, звичайно, що ми туди підемо. Бачите, така печера, вони там спали, тут жили. Любушка, тобі страшно? Ну, ми тут мандруємо, капличка ось є. А тут якісь жовніри, солдати. Невідомо на яких угруповані. Давай. Хлопці, ви з якої армії? З нашої. Дивись, який там цей. Вершина Чудернацька. Чудернацька вершина така. Друзі, за моєю спиною зараз буде якась така ущілля, ворота очищення, чи як люди проходять його. Якою мовою говорити? Виходьте на поможе. Ви бачите, яке ось воно вузьке. Ось воно вузьке яке.
Були є монахи-язичники, в яких в першому столітті нашої ери тут був скіт, тут вони молилися. За часів монголо-татарської навали в 1240-50-х роках сюди тікали місцеві жителі, тут переховувалися. В 18 столітті сюди прийшов Довбуш, зробив собі тут фортецю, вал висотою 6 метрів, вір заповнений водою на 3 метри. Перша печерка – це спальня, там є диванчик, які дали шкіри диких і домашніх тварин, таким чином спали. Друга печерка – це холодильник, видобуваний в такому стилі, що є постійна циркуляція повітря, протяг. На полицях зберігали продукти, зберігали їх в листі капусти і в листі папороті. На полицях є написи часів 18 століття польською мовою, є написи вже сучасних наших туристів. Просто піщаник легко піддається обрані, через те всі пишуть, але так робити не можна і не треба. Почали цей хобот. Ох ти! Яка краса! Я в шоці. Треба це витягти. Наш телефон. Ліга, помоги! Пішли це шозир покутився в неї. Хай Бог милує, ти можеш маєш кутитися. А як ми сповнуємо? А як ми сповнуємо? Як залізли, так і ми видерлися невідомо куди. Давай туди! Це жах такий. Це злочини таких сухих. Що нам одна пара? Як ті самі? Ось, дивись. А, ну так, ті, що ми бачили. Дівчата, де ви йдете? Де ви прийшли по сходах? Ми вже в ущелині були. Камінь головою ущелин. Я не включу твій. Можеш перепригнути. Ой, не треба пригнути. Ой, не треба пригнути. Видалося, хто зна куди. Так не дай Бог нам нашу облегчу. Покрутили, верли. Слишком там. Ви отут можете перейти нижче. Це жах. Я перейду. Давай, переходимо. Дивіться, отут, нижче. Ще два кроки. А ви розкажете нам, як спуститися? А ви вже були тут? Вам не страшно вже? Друзі, ми знаходимося в скелях Довбуша. Тут на цих уступах колись опришки зберігали своє м'ясо. Свої холодильник свого роду природні такий був. Ось подивіться. Як ви це бачите? Ось там в тих нішах здобич зберігали. Мазали? Ну. Я в шоці. Я в таких місцях ніколи не був. Бачиш, Єрем, що там буде. Побережненько. Тут звісно непросто. Ось в тій печері ми були щойно. Стайня. А то стайня. Опришківська стайня. Люба, вона все знає.